Великий ефір проекту «Говорить Великий Львів». Даруйте за тавтологію, але цього тижня наша програма вийшла за межі і стала більш масштабною, ніж зазвичай. І це я не про гострі висловлювання, які часто лунають у цій студії. Вітаю, це пост-шоу. Мене звати Андрій Дідводюк. Перед початком ток-шоу глядачі у соцмережах мали змогу послухати перше велике інтерв'ю Дмитра Яроша. Його, як ви знаєте, нещодавно призначили радником головнокомандувача Збройних сил України. Ексклюзивно для нас він поділився першими кроками на новій посаді. Для мене зараз дуже важливо це включитися в роботу, по-перше, і по дуже конкретних напрямках. Ми з Главкомом попередньо, звичайно, вже їх обговорили, ці напрямки. Це в першу чергу у випадку широкомасштабної агресії Росії залучення добровольчого потенціалу людського ресурсу до Збройних сил України. Це робота з молоддю, в першу чергу, до призивного віку, тобто створення своєрідного молодіжного резерву для Збройних сил України. Це допомога в розгортанні територіальної оборони, руху опору. Тобто завдань справді багато. Я зараз працюю вже над певними концепціями. І за найближчим часом, я думаю, вже на наступному тижні запропоную головнокомандувачу свої ідеї вже в конкретній формі. Призначення колишнього лідера правого сектора на цю посаду українське суспільство сприйняло, напевно, більш позитивно. Хоча такий крок від влади експерти називають черговим піаром Зеленського. Тим часом сам Дмитро Ярош каже, що Зеленський потрохи таки стає патріотом. Зеленський, мені здається, проходить ту саму, в принципі, історію, що і попередні президенти. Ну, Януковича не був, безумовно, вже до уваги. Тобто, людина приходить не дуже великий патріот нашої держави, а в процесі керівництва державою він стає патріотом. І думаю, що він вже по великому рахунку переконався, що дивитися в очі Путіну не варто, бо там, окрім смерті нашої державності, нічого не побачиш. У нього то єдине прагнення знищити Україну як державу. І з такими людьми вести переговори можна тільки з позиції сили, а не з позиції прохача, слабкого там і так далі, і так далі. Напевно, саме через таку позицію Яроша відлуння від його призначення пішло аж до Росії. Там запалало так, що запах гару Скабєєвої ми відчули навіть у Львові. Щоправда, цього тижня, схоже, нерви не витримали не лише у російських пропагандистів. Високий рівень напруги був і в нашому парламенті. Так, я про неприпустимий жест у бік президента від Гео Лероса. Нічого кращого, ніж демонстрація середнього пальця гаранту, він не придумав, чим обурив багатьох українців. Я, як народний депутат, маю право вийти до трибуни і сказати те, що я вважаю за потрібним. Але коли мені вимикають мікрофон, то це був єдиний жест, який я мав змогу показати Зеленському, щоб показати йому своє відношення. Тобто ви не шкодуєте про здіяне? Єдине, про що я шкодую, що я допоміг Зеленському та монобільшості прийти до влади. От така позиція Лероса. Втім, слуги народу, як і багато хто, з нею категорично не погоджуються, адже жест, який показав Лерос, це не про критичне ставлення до президента, це про неповагу до українців, які за нього проголосували. Будь-який народний депутат України, коли він виступає публічно, незалежно від того, де він, на якому майданчику він виступає, він має бути прикладом для того, щоб всі громадяни України розуміли, що це саме законотворець, що це член парламенту, що це найвища фактично політична діяльність в нашій країні з точки зору можливості виробляти і реалізувати певні законодавчі ініціативи і політику загалом. Тому такі, на моє переконання, такі дії, вони є неприпустимими не по відношенню до один до одного народних депутатів, не по відношенню, тим більше, до президента України. Що стосується дій пана Стефанчука, то він діє у повній відповідності до закону про регламент, яка дозволяє головуючому вимкнути мікрофон, якщо людина, яка виступає з заявленої теми виступу, виступає зовсім з іншої, тим більше говорить образливі речі на адресу президента держави. А як ви відреагували на те, що побачили у виконанні Лероса? Як гадаєте, чи припустимі такі речі у парламенті та ще й щодо президента? Діліться думками у коментарях. Ще одна річ, яку щоразу наше суспільство сприймає неоднозначно – часті кадрові ротації в уряді. Чергове звільнення старих і призначення нових відбулося і цього тижня. Я, починаючи з 2019 року, взагалі би рекомендував людям
забути такі слова, як уряд, тому що це є підрозділ Офісу Президента, як парламент, тому що це є підрозділ Офісу Президента. Я б додав сюди також і судову владу, яка теж повністю підконтрольна Офісу Президента. І загалом ми маємо унікальну ситуацію, коли всі гілки влади злиті в одну, і вся вона є зеленого кольору. Тому я абсолютно не бачу сенсу бабратися в прізвищах. Багато з тих прізвищ, які позаду вас на плазмі, з тих новопризначених, повірте, не те, що присутнім людям тут не говорять нічого. Вони не говорять нічого навіть експертному середовищу. І навіть експертні середовища, які займаються там екологією, так? Для них буде питання, хто це, що це, так? І так по всіх абсолютно сферах. Тому я не маю просто ні часу, ні нервів, ні навіть бажання розбиратися, що там на третьому, четвертому поверху погреба твориться, коли ми розуміємо, що це є однопартійна, одноосібна влада, де прізвища підлеглих, призначених ним, уже нічого не вартують. Про те, що ці ротації нічого насправді не змінять, говорять багато експертів. От подивіться, Олексій Любченко. Він почав працювати буквально пару місяців тому, причому засоби масової інформації, і він себе так вів, що він має бути майбутнім прем'єром. Про це всі говорили, він таким чином спілкувався з народними депутатами. Пройшло 3 місяці, і він чимось не сподобався не то, що Зеленському, а Єрмаку чи Шефіру, і він вилетів. Дана система влади не передбачає жодного уряду, жодного парламенту. На даний момент вся повнота влади сконцентрована в одній особі – Зеленському, віце-президенту некоронованому України пану Єрмаку і пану Шефіру, який теж має певні повноваження. Все. Серед найбільш обговорюваної зміни є відставка міністра оборони Андрія Тарана і призначення на цю посаду Олексія Резнікова, який до того очолював Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Щодо Олексія Резнікова, ми побачимо в його дії. Скажемо так, що його певні заяви, вони були патріотичні, але наскільки його слова будуть відповідати діям, це ми побачимо пізніше. Його посада, перша політична, друга менеджерська. Маємо надію, що, Тарана точно треба було міняти. Його треба було гнати гнилою мітлою вже давно. Чи ефективно замінить його Резніков? Я не знаю. Можливо, як фаховий юрист, він, можливо, швидше вирішить питання щодо того будівництва, яке є десь затягнуті в судах, які будують для військовослужбовців, бо це є дуже важливо. Його питання вирішити закупівлі, моніторити ситуацію в тилу, моніторити ситуацію, яка є на фронті, оперативно приймати рішення по держзакупівлях, забезпечувати. Особливо важливим є забезпечити військовослужбовців і захистити їх. Раніше подейкували, що міністром оборони може стати жінка, яка у багатьох асоціюється із жовтим плащем і зеленою парасолькою. Йдеться про «Слугу народу» Ірину Верещук. Вона й сама неодноразово заявляла, що хоче зайняти цю посаду. Щоправда, не склалося, і її призначили на посаду замість Резнікова. Персоналія на прізвище Верещук. Це взагалі за межами людського осягнення. Для того, щоб я не була голослівна, я процитую цю надінтелектуальну постать, яка літала з парасолькою над Київською радою, а саме процитую таке, щоб ми розуміли, що в голові у цієї пані з Раверуської. Ця історична постать – це про Степана Бандеру. Ця історична постать ніколи не буде в пантеоні національних героїв України. Каже особа, яка сьогодні у Верховній Раді заявила про те, що основна ідея цього міністерства, яке вона очолила, це гуманітарна політика. В голові цієї людини ось така гуманітарна максима, що Степан Бандера ніколи не війде в пантеон національних лідерів. Він уже війшов. Верещук почула мене, увімкнула вуха Верещук і почула. Я верещати не буду. Я говорю на цю тему дуже тихо, тому що батько наш Бандера, Україна наша мати співають від Колумбії до Слов'янська і Кривого Рога. І на кожному кроці. Тобто реальність,
реальність, відповіла Верещук, що вона направду літає цією парасолькою над Україною і не усвідомлює того, що бандеризація країни відбувається. А у «Слузі народу» вірять у тих, кого призначили до Кабміну, і нічого надприродного у таких частих ротаціях вони не бачать. Ми справимось. І наші фахівці, міністри. Я вважаю, що вони, от кого ми сьогодні призначили, дуже хороші всі фахівці. Я дуже рада, що з'явилося більше жінок у владі і віце-прем'єрі. Я дуже мені подобається програма Юлії Свериденко. Прекрасний фахівець, молодий, з нормальним баченням, не совковим. І ну саме такі кадри так можуть. Пані Ваня, а який час в них є? От який проміжок часу ви їм даєте? Тому що ну розуміємо, що є поняття для уряду, ну якогось терміну, протягом якого він має виконати ті засади, про які він каже, ті реформи, які декларує. А тут в нас ну, відбуваються зміни, але якоїсь кінцевої дати ми не знаємо. Не можна сказати, що це якась є кінцева дата для когось із міністрів. Кабінет міністрів працює постійно. Навіть зараз от в Міністерстві екології не вибрали повноцінного міністра, є виконуючі обов'язки. Так що міністерство зупинилось, ні, працює. Я думаю, що ми за кілька тижнів проголосуємо і цього кандидата. Ми зазвичай даємо мінімально півроку для того, щоб проявити і показати. Але в перший місяць ми очікуємо від кожного із міністрів дуже детальної комунікації найближчих планів. А ви вірите в ефективність нових міністрів? Пишіть у коментарях, бо насправді експерти до цих призначень ставляться доволі скептично. Втім, кажуть, що не все так погано. Ці призначення максимально покращать комунікацію і не більше. Тобто Юлія Свириденко дійсно хороший фахівець, і це теж правда. Але в історії взагалі, тобто в глобальному в діяльності уряду покращень, на жаль, не буде. Тому що, знову ж таки, тут я погоджуюсь знову ж таки з попереднім виступаючим з Європейської солідарності, не уряд визначає політику, не слуги народу визначають політику, а саме Офіс Президента і Президент. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Не забудьте вподобати, прокоментувати і поширити це відео, а також підписатися на наші сторінки у соцмережах. Зустрінемося з вами рівно через тиждень.